Була темна осіння ніч, густа мряка чорним запиналом єднала з небом спалену сонцем полонину. У долині на виднокрузі сіріло щось широкою смугою і розпливалося у пітьмі. То був Дунай, ще густіший морок виповняв глибокі чорторії, що збігали в долину по схилу прибережного узгір'я. В одній з таких яруг, глибоких і покручених по всіх напрямках весняними водами, на самому дні ворушилися люди. То були втікачі. Два дні і дві ночі сиділи вони тут, у вогкості й пітьмі, ховаючись від козачих пикетів, розкиданих по лівому березі Дунаю. Якраз сьогодні, з опівночі, мусили вони прокрастися в прибережній комуші і там чекати. Перевожчикафи за Дунаю. Було їх там чоловік з тридцять із дітьми, з усяким хатнім збіжжям, зі слабими навіть яких не можна було кинути у чужій стороні. Межи втікачами були і Остапи Соломією. Зазнавши всяких пригод, вони врешті добились до Дунаю і вкупі з іншими чекали перевозу. Іван пристав до Остапа десь у дорозі. Вони були з одного повіту, навіть села їх були близько. Все їх з'єднало, і з того часу Іван не розлучався із земляками. Весела і добродушна вдача Іванова не раз ставала йому пригоді при довгій і важкій блуканині по чужих краях. Іван охоче оповідав про своє життя домашнє. З оповідання того можна було зрозуміти, що втік не так от панщини, як від лютої жінки, яка мала занадто великі кулаки для малого Івана. От тою то лютою жінкою і дратували раз у раз Івана. Та він не сердився і добродушно викручувався жартами. Утікачі рушили до перевозу. В суцільній темряві почалося пожвавлення. Раптом форкнув кінь. Біля втікачів з'явилися козаки, які охороняли кордон. Вони стали виловлювати людей, усі запанікували. У руки москаля потрапила і Соломія, яку визвали б Остап. Іван кликав Остапа й Соломію до себе на човен, але вони розлучилися. Що далі було, ні Остап, ні Соломія не могли добре пригадати. Вони лише пам'ятали, що бігли на очі через комощі, через воду о безпросвітній темряві, з почуттям звірини, за якою женуть собаки. Кілька разів Остап ускакував у воду, мало не по пояс. Часто Соломія з розгону натикалась на кущ верболозу, але кожен раз вони давали собі раду і знов мчали вперед, добуваючи останні сили. Тут вони намацали сухе затишне місце і тільки тоді почули, що страшенно втомлені, і зогріті шаленим бігом. Утома була така сильна, що брала верх над усім. Вони просто впали, без розмов, без думок вони поснули твердим, здоровим сном. Прокинулись вони на рано. Першою думкою Востапа було довідатись, де вони. Він подався на розвідки і скоро вернувся, щоб заспокоїти Соломію. Скрізь тихо, спокійно, днина тепла і ясна, почали радитись. Обоє згадали, що один мірошник із надпруту, одинокий яким, таки забігли, як і вони, тільки з Поділля, хвалився, що знає спосіб переправити їх у Туреччину, і вони, певне б, звернулись до нього, коли б коти горошок та діто всі не підбили їх тікати разом із ними через Дунай. Тепер нічого іншого не лишалося, як звернутися до того мірошника, бо переховуватися далі на цьому боці було небезпечно, їх могли спіймати, одіслати до пана або запроторити в тюрму. І вони, почистивши трохи свою молдаванську заболочену вчора одежу, не гаючись, подались у дорогу. Вони йшли то шляхом, то стежками навпростець, намагаючись не звертати на себе уваги. За прутом була Туреччина. Уже була ніч, коли вони підходили до кишнецьких вітряків, що ліниво помахували крилами. На радість їм у якивому вітряку світилося. Вони отхилили двері і увійшли. Там нікого не було, і Остап і Соломією присіли на мішках. У млині стояв, теплий, приємно солодкуватий запах свіжої кукурудзяної муки. Борошняний пил висів у повітрі, а стіни, банти і постав були обсипані ним як снігом. Мельників план був дуже простий: зв'язати невеличкий пліт, аби міг здержати двох людей і, в темну ніч, ховаючись від козаків, переплисти в плавні. А там уже безпечно, коли б не стало прихованого тут матеріалу, можна роздобути на березі річки, аби обережно. При світлі воскової свічки, що роздобули в млині, вони взялися до роботи і так захопилися, що забули про втому та сон. Та матеріалу було недоволі для плота, і треба було откласти роботу. Тільки вночі Остап із Соломією зважились податися на берег. Вилазячи з макітри на гору, вони побачили червоне крайнебу, наче сходив місяць. Що замаро, обізвався Остап, адже тепер не місячні ночі. Та Соломія, що встигла вже злізти, раптом отхилилась і мало не скрикнула. А дивись, дивись. Остап глянув і остовпів. Перед ним, на край небі стояли високі вогняні гори. Та ні, вони не стояли, вони рушались, як живі, хитались, тремтіли, осідали в одному місці і виростали в другому. Вони тихо жевріли, як купа іскристого золота або вибухали червоним снопом полум'я, відтак знесилювались, в'яли, і гнулись від вітру і знову росли, знов палали. Коли одна з них падала, друга підхоплювала її, здіймалась догори і бистро ламала лінію. Блискучих визобнів. Одних займалась на небі хмара і палала вкупі з далеким небом. То горіли плавні. З жахом вдивлялись Остапи Соломією всю картину. Ні, до нас не йде, а вбік за вітром. І з легким серцем зіснула врешті Соломія. Здавалося, розбурхане море вогню кипіло, ревло, бризкало вогняною піною, раз червоною, як грань, раз білою, як світло блискавки, і йшло сердитими хвилями на чорні, безборонні плавні, що причаїлись і тремтіли в нічній пітьмі. З опівночі пліт лежав готовий, аж просився на воду. Він був важкий, кострубатий, і його треба було нести так, щоб не ослаб мотос. Остап і Соломія кректали, зупинялись, почивали, обливались потом і знов тягли його нагору. Навколо ні душечки, ні їм таки везло нині. Туман стояв густий, мов кисіль, до світа була далеко, а кордон сторожа або поснуло, або вигинула. За ким сонце зійде, Гого, де ми будемо, радісно шептав Остап. Тоді, каже гоп, як перескочиш. На березі було теж тихо і безлюдно. Каламутний пруд дихав вогким холодом, сірі, ледве помітні в тумані плавні непривітно шуміли. Остап із Соломією потиху спустили пліт на річку. Він хлюпнув і глибоко осів у воду. Коли Соломія примостилася на плоті, Остап одіпхнув від берега і тоді скочив. Вода зараз підхопила пліт поволі, обернула його і понесла вниз у купі з харчами, забутими на плоту. Та це була дурниця, вони були за кордоном. Дивне почуття обхопило Остапові груди, замість радості сильне обурення стрепенуло його істоту. В один мент відчув він усі кривди і знущання, які зазнав у покинутому краї, і, твердо упираючись ногами в нову, непанчизняну землю, він затис кулак і погрозив на тобі крічки. «Бо дайте запалася триклята країна з твоїми порядками, закляв він наголос. Одночасово на тому березі почулася кінська ступа. Хто там? кинув у пітьму кордонний козак і, не дочекавшись відповіді, бахнув на остріп із рушниці. Ой, скрикнув Остап, ухопившись за груди, і захитався. Нічого, коли не влуча, втікай собі з богом. Добродушно промовив козак і ступою подався далі.